Вікторія Бевзюк із Соледара – багатодітна мама та дружина військовослужбовця. До Тернополя вона переїхала на початку війни. Більше року працює асистенткою педагога у місцевій школі номер 4. Вона допомагає дітям з інвалідністю засвоювати знання зі шкільних предметів. Восьмирічна Аліса навчається у 1А класі. У неї урок з української мови. Алісочка, що ти пишеш, сонечко? Пише Мурка. Мурка з великої літери. Так, то як кличка, то Киці, то вона пишеться з великої літери, правда? У дівчинки поведінкові розлади, каже Вікторія Бовзюк. Вона може інколи відмовитись щось робити, в неї може не стати настрою, але ми його швидко повертаємо. От, і повертаємось до роботи. З такими дітьми займалася і раніше, каже жінка. До війни у рідному Соледарі працювала музичною керівницею у дитсадку. Розповідає, як вдається знайти підхід до дітей. Це має бути на рівні ментальному. Це немає жодних методик, немає жодних якихось конкретних дій, щоб вказували, як знайти підхід до дітей з особливими потребами. Жодні психологічні прийоми не можуть допомогти так, як відчуття душею. То найголовніше. Після уроку Вікторія йде до актової зали та бере до рук гітару. Так, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття. Пісню Святослава Вакарчука «Така, як ти» жінка присвячує своєму чоловікові Сергію, який служить в ЗСУ. На фронті він з 2014 року. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік наполіг, аби вони з дітьми виїхали із Соледара, розповідає Вікторія. Згодом дізналися, що під час ворожого обстрілу був зруйнований будинок, у якому вони жили, та дитсадок, де вона працювала. Побита криша, побиті вікна, побиті стіни деякі, все там повилітало. Садочок, в якому я працювала, був зруйнований повністю. Я коли побачила фото, то було дуже болісно дивитися ті фото, бо там реально одні руїни. Знищен дім, знищено садок, місто наше, Бахмут наш, то що він поряд з нами, з Соледаром. Нема нічого, все зруйновано. У Тернополі Вікторія та Сергій офіційно одружилися. Жінка показує світлини у фотостудії, в якій робили знімки на пам'ять незадовго до того, як туди потрапили уламки ворожої ракети. Щоб упевнитися, що з чоловіком усе в порядку, телефонує йому щодня. Привіт, коханий. Привіт. Як в тебе справи? Нормально, потрібно. Що там папа нам пише вдома? Все добре. Ми тебе любимо, сумуємо за тобою. Любому. Обіймаємо тебе, чекаємо тебе додому швидше. Поки чоловік на фронті, Вікторія долучається до акції на підтримку ЗСУ. Це кадри з благодійного балу, у якому взяли участь її учні. В нас був хор, дітки танцювали, в нас були дуже класні бальні танці. Наші батьки приготували тістечка. От, і ми їх продавали за таку чисто символічну суму, для того, щоб вони посмакували, а нашим хлопцям все ж таки то буде внесок. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.